Жанр балади відродився та розквіт в професійній музиці в епоху романтизму. Це вокальний або інструментальний твір оповідального характеру. На сцені рибалка Софія, музична композиція «Балада». Тарантели – це завжди імпровізація з великим звуковим доповненням. Виконують тарантелу на різних музичних інструментах – мандоліні, гітарі, акордеоні. Але ви зараз почуєте виконання цієї композиції на кларнеті від рибалки Софії. Thank you.
що кларнет – незвичайний музичний інструмент. І ми продовжуємо насолоджуватись. Вашій увазі народний танець у виконанні Рибалко Софії. Ваші оплески Рибалко Софії, учениці Покровської музичної школи.